Мій рідний край, моя земля очима сучасників. Це тема цьогорічної уже п'ятої всеукраїнської краєзнавчої конференції учнівської молоді. Вона пройшла у Миколаєві. Сюди з'їхались юні пошуковці із 15 регіонів України. Взяли участь і представники усіх районів Миколаївщини. Всеукраїнська краєзнавча конференція проводиться в рамках загальнонаціональної програми «Пізнай свою країну» та має на меті активізацію туристично-краєзнавчої та пошуково-дослідницької роботи у навчальних закладах, а також виховання у молоді поваги та бережного ставлення до історико-культурної спадщини українського народу та природи рідного краю. Організатори кажуть, що цьогорічне проведення заходу актуальне ще й тому, що в країні війна. На такій конференції, я тут не вперше, збираються найталановитіші, небайдужі, авангард молоді України. Тому міністерство не просто підтримує, ініціює проведення цієї конференції. Ця конференція входить до плану, всеукраїнського плану масових заходів для дітей та учнівської молоді. Діти, які сьогодні тут присутні, вони справжні патріоти, тому що вони вивчають минуле, сьогодення, майбутнє. Вони вболівають за нашу державу. І знаєте, я впевнена в тому, що сьогодні росте справжня еліта нашої держави. Учасник конференції з Вінниччини Олександр Чорний на заході вперше. Тему роботи обирав з огляду на сьогоднішні реалії. Хлопець вважає, що зараз Україні потрібні народні герої – люди, які можуть повести за собою. Моя тема присвячена Устиму Кармаліку. Вона називається «Стежками Кармалікової слави». Мета цієї роботи – показати шлях, який був прокладений нами. Ми здійснили експедицію шляхами Кармалюка по всій Вінницькій області. За результатами конференції усі її учасники отримали грамоти та подарунки. Автори кращих робіт здобули право друку у збірці «Мій рідний край». Тетяна Галус, Даніїл Сліж для «Об'єктиву».